В'язати гачком Софія Мухамед почала 12 років назад. Тоді переживала не найкращі часи. Смерть чоловіка, вихід на пенсії, маленький онук, який лишився на її виховання. В'язання стало її розрадою і ліками від смутку. Вчилася сама. На початку було складно із нитками. Доводилось купувати старі речі і розпускати їх. Сьогодні в невеликій квартирі від покривал та подушок на ліжках до завісок на вікнах та половиків її творіння. В доробку майстрині також в'язані ляльки, ковтинки та сукні. Ніколи я не в'яжу якусь таку обикновенну якусь там кофту, так як в'яжу там. Я от все люблю якесь таке в'язати, як ви бачите, таке, що нарядне і таке, що можуть його тільки десь одіти на бал. Цікаво те, що собі Софія Євтухівна зв'язала лише одну шаль. Нічого зі своїх праць вона не продає, все лишається в сім'ї. Каже, може проводити за улюбленою справою цілі ночі. Зауважує, в'язати гачком непросто, але результат зачаровує. Оця кісточка, це вона не готова, це кожну кісточку, отак це треба було крючком зв'язати, тут 200 петельчик. Рідні майстрині пишаються захопленням своєї мами та бабусі. Коли сьогодні я все це позбирала і в своїх шкафах, і з дочі, і кукли попривозили. І утром, коли я зайшла в цю квартиру і сама посмотрела, я сама подумала, що я попала в дійсно в якийсь музей, і як-то так пронзительно защемило моє сердечко, що я так щаслива, що в мене є така мамуся, що у неї є такий талант. Вона цілими днями стоїть і в'яже, захоплюється цим. І кукли дуже добре в неї виходять. Мені подобається. Гарну справу підхопила і невістка. А вже вона вчить і своїх дітей. Каже, хоча й часу завжди бракує, проте вже має гарний результат і прагне надалі вдосконалювати свою майстерність. З мамини легкої руки я почала в'язати не тільки собі, але й своїм же дітям. От. За якусь порадою, якщо в мене щось не виходить, не виходить, я прибігаю до мами. Нині Софія Мухамед не уявляє свого життя без в'язання. Отримує від цього велике задоволення. Каже, розуміє, що комусь потрібна. Просить лише Бога, щоб довше залишались сили в руках та бачили очі. Коли стає сумно, в процесі в'язання ще й співає. Це додає їй сил та піднімає настрій. Мамцю моя, ти вже стара, я чорнобріва молода. Мамцю моя, я. Олександр Єльцов, Андрій Храбуст, Подільська панорама.